Студія продовжує роботу. Мене звати Ольга Гвоздецька. Цієї години дискусія про рятування Куяльницького лиману. До Світлани Пензової завітає ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко. О 18-й вже майже постійна тема Євгена Салтана та Анни Полякової. Хто до парламенту? О 19:20 велике інтерв'ю з екс-головою Одеської облдержадміністрації Максимом Степановим. А зараз про найсвіжіше опитування парламентських вподобань українців. А група «Рейтинг» оприлюднила такі дані. Партія «Голос» набирає обертів. Наразі, згідно з опитуванням соціологів «Рейтингу», поліцили Вакарчука – 6,6%. В іншому, «Слуга народу» має трохи більше 34%, опозиційна платформа – 8,7%, «Європейська солідарність» – 5,3%, «Батьківщина» – 4,9%. Про те, чому голос Вакарчука нарощує мускули, спитаємо в політичного аналітика Андрія Яременка. Він з нами на прямому телефонному зв'язку. Андрію, вітаю вас. Добрий день. Тож, чи очікуваний ріст електоральної популярності голосу? Дуже просто. В нас є великий запит на оновлення. Відповідно, на цей запит відповідає фактично не така велика кількість партій. Це, по суті, «Слуга народу» і «Голос». Ну і фактично все. Тому що жодна з опозиційних платформ, там «Лешків», «Батьківщину» і «Європейську солідарність» назвати новими, ну, важко. Тобто в нас на нових мостях не зареєстрованих там сила людей, рух нових сил, але ж вони без варіантів на проходження. «Голос» з варіантом. Відповідно, от люди думають, окрім того, а голос, він ж відбирає голоси від Європейської солідарності, тобто, грубо кажучи, він такий більш-менш електорат, який за оновлення всього, але от який думає про те, що от цінності, які декларував там Порошенко під час кампанії, там армія, мова, віра, вони варті набагато більшого, ніж може дати партія Зеленського, вони йдуть за голос. Тому йдуть, от я зараз дивлюсь наші дані, от те, що ми отримали, з нас голос 5,6, в принципі, плюс-мінус похибка, практично однаковий результат тим, що ви назвали. От у нас 5,6, у вас там 6,1. Ну, плюс-мінус, а при похибці, там, мабуть, заявлено похибка 2%, похибка в нас 2%. Тому дані такі. Андрій, ви кажете про те, що запит на нові обличчя надає і голос, відповідає цьому і голос, і «Слуга народу», але ж рейтинги «Слуги народу» потрохи зменшуються. Незначно, але все ж таки зменшуються. Зі «Слугою народу» там почалась дуже цікава історія. Вони почали висувати кандидатів на мажоритарні округи. А на мажоритарних округах кандидатів вони висувають досить різних. Але всюди кандидат від «Слуги народу» апріорі має шанс на те, щоб потрапити в парламент. Просто тому, що він, тумбочка «Слуги народу», на будь-якому окрузі вже має шанс потрапити в парламент. Не кажучи вже там про якусь людину, яка є, має якусь історію, підтримку і так далі. Відповідно, що роблять конкуренти цих кандидатів? Вони ж не одні, вони починають робити негативні мінусові кампанії стосовно саме цих кандидатів до Верховної Ради, які йдуть від «Слуги народу». Ну і, наприклад, колупається рік минулому. І далі починається в місцевій пресі, яка досить з Києва не дуже сильно помітна, але от районні газети, міські газети та інші матеріали починають з'являтися публікації по типу «От». Зрада, «Слуги народу» йде той, який завжди був у владі. Або там чийсь син, або от теж йому купили місце в списку, чи там місце в окрузі. І там не батько, матір, олігарх, неважливо. Чому неважливо, чи правдиві це такі чи ні. І таким чином вони, тобто це роблять локальні мажоритарні кандидати, для того, щоб боротись конкретно цим кандидатом, конкретно цьому окрузі. Але в цілому та інформація, я не можу коментувати, наскільки правдива інформація, дуже часто мінусовку пишуть абсолютно неадекватно. Але воно впливає і на загальний рейтинг партії. Плюс до того, пішли ж перші результати і перші заяви Зеленського, з'ясувалось, що він багато в чому продовжує політику попереднього президента міжнародну, що відповідно зменшує його підтримку у східних областях.
тому що там сподівалися, що політика буде сильно інша, голосуючи за нього, ну і так далі. Тобто посильні фактори. А якщо повернутися до голосу, на вашу думку, чи є ще потенціал для зростання подальшого рейтингу у Поліцилова-Карчука? Я думаю, так, але невеликий. Ну, скільки ми там отримали зараз, там, в рейтинг, ви кажете, 6-1, ви сказали, да? От, а в нас 5,6. Тобто, практично, він стоїть на цьому місці, я думаю, він може дійти, ну, до 7 він дійде, ну, до 8, але, от, якби, не більше. Там, нього але немає. Ж... Святослав Вакарчук запланував велике турне Україною. Кажуть, що, можливо, це будуть величезні концерти або ж просто зустрічі по великих містах. Це може поліпшити його позиції? Ну, поліпшить, зазвичай, якраз. От якраз ті самі 1,5-2% росту, про який сказав, так і буде. Так. А от щодо можливих союзів, хоча Святослав Вакарчук заявляв про те, що з жодним, принаймні із старих політичних партій, зі старих облич, ні з ким союзи утворювати не буде, але ж все ж таки, з точки зору політології, поліпшити його шанси може союз з якою силою? До виборів ні з якою, а після виборів, ну, союзи будуть, це однозначно. А парламент, взагалі, сама ідея, сама структура парламентаризму, це не тільки українська історія, це історія, в принципі, парламентаризму така, що там, якщо ти туди проходиш з невеличкою політичною силою, і навіть з великою політичною силою, все одно ти змушений робити якихось коаліції, якісь об'єднання і так далі. Просто банально тому, що от зайде людина, яка буде бачити, що цей законопроект з його точки зору буде абсолютно позитивний для країн, але щоб за цей законопроект проголосували, він змушений буде домовлятися з іншими, шукати компроміси і так далі. Тобто неможливо не домовлятися, неможливо не утворювати хоча б тимчасові, але коаліції будь-кому. Так, це сама ідея парламентаризму така. Андрію, і якщо які ще коливання рейтингів основних суперників на парламентських виборах ви очікуєте? Ну, дивіться, зараз «Слуга народу», вони зрозуміли, що в них рейтинг трошечки впав. Вони зараз почнуть якимось чином протистояти цьому процесу. Як не знаю, але якось почнуть. Далі буде йти цікавий момент, де стабільне падіння в Європейській солідарності, але не принципово. І тут вони можуть опинитись на межі, буде цікаво. А іде взаємне притягування рейтингу між опозиційним блоком і опозиційною платформою «За життя». Наразі опозиційної платформи більше, але теж дві партії, вони для виборця схожі до рівня смішення. І от опозиційний блок веде активну кампанію, подивимося, чи зможуть вони притягнути від «За життя» якихось голосів собі. Тому що це якби, знаєте, як притягування виборця. От від одного до іншого, тому що там загалом виборців небагато, там будуть змінюватися. Дуже цікаво, зараз почати те, що ми зафіксували рост української стратегії та сили і честі. Вони почали активну кампанію і так далі, але знов-таки вони поки не переходять бар'єр. Питання, зможуть перейти чи не зможуть, не знаю, це цікаво. Зараз я почав читати результати там інших кампаній, ми цього не отримали, але вже бачу там інші дослідження, де дають високі дані громадянські позиції. В нас, знов таки, вони як у всіх, але от я бачу, то там з'являються дуже серйозні цифри громадянської позиції. Цікаво, звідки вони беруться, якщо то цифри правдиві, то ну, там теж може бути цікава тенденція. Але тут мало ймовірно. Тобто, грубо кажучи, ми, в принципі, бачимо багато тенденцій, які можуть йти, але все одно в нас «Слуга народу» буде однозначно переможцем, але переможцем не тотальним, вона буде змушена вступати в якісь коаліції, і далі буде цікаво політичне життя, нам гарантовано на найближчі роки 3, так точно. Дякую вам за такий теж цікавий прогноз про цікаве життя. Цікавинок немало в українців було, а на часі і у майбутньому ще більше буде. Дякую. На прямому телефонному зв'язку з нами був політичний аналітик Андрій Єременко. Одесити народ із тонким почуттям гумору, а вкотре це підтвердив один із мешканців Якірного провулку. На його брамі з'явився напис «Я перефарбую калітку». Але ти, козлике, паркуватися тут більше не будеш.
І з кольору огорожі зрозуміло, що напередодні власник домівки облив цією яскраво-жовтою фарбою авто, яке несумлінний сусід, ймовірно, постійно паркував напроти входу до подвір'я винахідливого чоловіка. Тож тепер жовтою стане, можливо, не тільки калитка спонтанного фарбувальника, а й чуже авто, яке загаращувало йому прохід. Будьте чемними навіть тоді, коли дієте радикально. За фото вельми дякую одеському гіду Анні Купрій. І вже після невеличкої перерви Світлана Пензова обговорить долю Куяльницького лиману. Вчені вкотре б'ють на сполох. Кажуть, щодо ситуації з Куяльницьким лиманом пора кричати «СОС». Не перемикайтеся.